Пане Кличко, дякую, що прийшли. Ми знаходимося у будинку профспілок у Києві, безпосередньо поруч із Майданом Незалежності. Протести тривають ось уже 2 тижні, щодня тисячі людей виходять на вулиці. Розкажіть детальніше, що відбувається? Протести почалися після того, як наш президент заявив про рішення не підписувати угоду про асоціацію з ЄС за тиждень до саміту у Вільнюсі. Це викликало в людей величезне розчарування. Упродовж 3 тижнів до цього президент нас запевняв, що євроінтеграція є головним пріоритетом. Україна повинна інтегруватися до Європи. Все наше суспільство має інтегруватися. Тому що ось уже впродовж 22 років Україна живе надією стати сучасною демократичною державою. Але поки що нічого не відбувається. Ми постійно говоримо про це. Уже доволі тривалий час, але одна справа – говорити, і зовсім інша – діяти. Тому ми всі сподівалися на це, сподівалися до останньої хвилини, аж до відльоту Віктора Януковича до Вільнюса. Але угоду про асоціацію досі не підписали, хоча усі європейські партнери запевнили нас у тому, що двері залишаються відчиненими. Отже, це не наша провина. Відповідальність за це несе український уряд. Це він не підписав угоду про асоціацію і не виконав усіх умов для її підписання. Хочу послатися на слова Юлії Тимошенко. Вона вважає, що однією з головних умов для розвитку демократії є звільнення політичних в'язнів. І вона запевнила, я не хочу бути перешкодою для підписання. Я відмовляюся від своїх умов про звільнення. Ця угода про асоціацію повинна бути підписана. Але попри все, угоду про асоціацію з ЄС досі не підписали. Складається враження, що люди протестують не лише через непідписану угоду про асоціацію з ЄС. Йдеться про більше. Ми називаємо цю площу Євромайданом, тому що ми прагнемо європейських цінностей і мріємо жити за європейськими стандартами. Ми хочемо стати європейською країною, тому що ми – європейці. Я маю на увазі нашу історію, наш менталітет. І навіть з географічної точки зору ми – європейці. Але життя в Україні поки що не відповідає цим стандартам. Тому багато студентів, багато молодих людей вийшли на вулиці та заявили, що вони виступатимуть за підписання угоди з ЄС. Після саміту у Вільнюсі відбулося щось жахливе. Бійці спецпідрозділу міліції «Беркут» о 4-й ранку напали на студентів та по-звірячому їх побили. Кадри, на яких бійці жорстоко розправляються з людьми, обурили всю країну. Населення розчаровано тим, що Янукович зловживає своєю владою, використовуючи її проти свого ж народу. Адже це були студенти, що майже діти віком від 17 до 22 років. Люди були неймовірно розчаровані, і наступного дня відбулися демонстрації. Така величезна маса людей ще ніколи не виходила на вулиці нашої столиці. За нашими оцінками, до 500 тисяч демонстрантів вийшли висловити свій протест. А за оцінкою агенції Reuters, яка використовувала дані Google Maps, навіть до 800 тисяч людей. Чи особисто ви були вражені такою кількістю людей? Адже ви самі закликали, якщо нас буде багато, то нам вдасться щось змінити. Прийшло значно більше людей, ніж очікувалося. Вас це здивувало? Мене справді здивувало, що прийшло так багато людей, аби висловити свій протест. Вони приходили і казали, ми тут, тому що не хочемо повертатися назад. Ми захищатимемо свої права. Але найжахливішим було те, що після такої розправи з демонстрантами не було жодної реакції ані з боку президента, ані з боку прем'єр-міністра, ані з боку міністра внутрішніх справ. Це розлютило демонстрантів. У вівторок, 3 грудня, відбулося засідання Верховної Ради, на якому ми вимагали відставки Кабінету міністрів. Прем'єр-міністр виступив з промовою, і єдине, що ми від нього почули, було вибачення. Але цього недостатньо. Більшість населення не буде задовольнятися тільки вибаченнями. Люди вимагають, щоб винні були притягнуті до відповідальності.
Хто, на вашу думку, несе відповідальність? Хто повинен піти у відставку? Спочатку жорстоко побили студентів. Постраждали також понад 40 журналістів. Загалом понад 50 людей перебувають у лікарнях. 13 молодих людей були заарештовані і серед ночі засуджені до тюремного ув'язнення на термін мінімум 2 місяці. Їм загрожує позбавлення волі терміном до 5 років. І на всі ці події не було жодної реакції з боку влади. Тому гнів народу зростає. І в цей критичний момент президент полетів до Китаю. У нашій країні політична криза, по телевізору транслюють драматичні кадри з Майдану, а в наступному репортажі ми бачимо, як наш президент гуляє у музеї в Китаї. Ви вимагаєте відставки президента Януковича? Хочете президент Віктор Янукович. Нинішній президент Віктор Янукович зосередив у своїх руках абсолютну владу. І він несе відповідальність за все, що відбувається в нашій країні. Ми твердо переконані у тому, що він повинен нести відповідальність. Або він повинен назвати тих, хто винен у тому, що відбулося. Ми вимагаємо відставки уряду на чолі з прем'єр-міністром Азаровим. Ми вимагаємо, щоб відповідальність ніс також міністр внутрішніх справ. Він відає міліцейськими підрозділами. І ми хочемо, щоб усі політичні в'язні, я хочу сказати, що демонстранти є політичними в'язнями, щоб усі вони були відпущені на волю. А якщо припустити, що президент Віктор Янукович не знав про кровопролиття, про те, що працівники міліції лупцювали студентів, якщо бійці діяли за власною ініціативою? Янукович заявив наступного дня, що це було неправильно і що він збирається притягти винних до відповідальності. Так, і він сказав, що потрібно притягти до відповідальності винних, але до сьогодні цього не відбулося. Ми ж знаємо, як часто густо вчиняє теперішній уряд. Він багато обіцяє, але нічого не робить. Саме тому люди вимагають відставки міністра внутрішніх справ, прем'єр-міністра та президента. Тому що ми розуміємо, як працює вся ця система. На жаль, Україна скандально прославилася як одна з найбільш корумпованих країн Європи. Ми повинні перезавантажити всі системи, ми закликаємо до переобрання парламенту і уряду, ми вимагаємо дострокових президентських виборів. Ви казали, що проблема навіть не стільки у президенті, скільки в системі. Що не так із політичною системою? Проблема з політичною системою, Валь, де ганце система із корупт. Проблема політичної системи в тому, що вся вона корумпована, дуже корумпована. Україна є однією з найбільш корумпованих країн у Європі. Економіка країни не працює, як потрібно. Відсутні конкуренція та вільні ринкові відносини, домінує монополія. Близько 7 мільйонів українців безробітні, деякі з них їдуть на заробітки за кордон. В Україні немає системи соціальної підтримки незаможних. Обсяги інвестицій значно знизилися у порівнянні з минулим роком. Інвестори оминають Україну, тому що немає законів, які нормально функціонують. Уся країна невдоволена, тому що ця система не працює. Зиск від цієї системи отримує тільки маленька групка людей, які постійно примножують свої статки. Коли в країні раптом з'являється 26-й за рахунком мільярдер, який не може до пуття пояснити, звідки в нього ці мільярди. Є справді багато прикладів. З одного боку – багатство, з іншого – бідність. Пане Кличко, чи можете ви, чи можуть демонстранти щось змінити? Ви поставили ціль переобрати уряд. Але що буде потім? У вас є конкретна програма для вирішення всіх цих проблем? Ми повинні підписати угоду про асоціацію. Це наш план, як провести реформи на європейський манір. Ми повинні реформувати систему правосуддя. Ми повинні змінити суди. Ми повинні перезавантажити всю систему. І тут нам не потрібно винаходити велосипед. Є хороші приклади серед наших західних сусідів. Поланд,
Наприклад, Польща, яка сьогодні є частиною Європейського Союзу і успішно розвивається. Чехія, Словаччина, Угорщина. Ці країни є хорошими прикладами для нас, тому що ми бачимо і чуємо, як зростає ВВП цих держав. Звісно, цей процес забере багато часу і буде дуже болісним. Але Україна готова до реформ, тому що ми стомилися жити в таких умовах. Україна bereit für Reformen, weil wir sind müde mit gleicher Verhältnis zu leben. Пане Кличко, ви багаторазовий чемпіон світу з боксу. Ви подорожуєте по всьому світу, є популярним і в себе на батьківщині, і за кордоном. І ви не бідний, у вас є слава і гроші, тобто немає безпосередньої необхідності робити все це. Чому ви берете таку активну участь у цьому складному процесі? Це моя країна, тут моє коріння. Тут живуть мої родичі, мої друзі, моє серце належить Україні. Ніколи не можна забувати, де твоя батьківщина. Я знаю, що таке європейські цінності, і хочу, щоб в Україні були такі самі цінності. Чи не боїтесь ви інколи розчарувати людей, зазнати невдачі? Я цього справді боюсь. Це великий страх, який підштовхує мене до дій. Тому що люди вірять у мене, і я в жодному разі не маю їх розчарувати. Тому я пішов цим шляхом. Немає шляху назад, тільки вперед. Наша ціль – перетворення України на європейську державу. Unser Land, europäische Land zu machen. Herr Kličko, herzlichen Dank für das Gespräch. Bitte schön.